Брюссель готується до чергового саміту лідерів ЄС. У четверту п'ятницю представники 27 країн Євросоюзу на найвищому рівні обговорюватимуть подальшу допомогу Україні, ситуацію на Близькому Сході та питання оборони. У ці хвилини в Брюсселі засідає Рада з загальних питань ЄС, яка і проводить підготовку до саміту. На місці працює наша кореспондентка Ірина Іванова. Вона з нами на зв'язку. Ірино, вітаю. Розкажи, які деталі підготовки тобі відомі? Вітаю, Іро. Засідання починається в ці хвилини. Рада загальних справ, до якої входять очільники МЗС країн Євросоюзу, сьогодні обговорюватиме кілька питань. Крім ситуації в секторі гази та посилення оборони самого Євросоюзу, міністри говоритимуть про допомогу Україні та підготовку до розширення блоку. Стосовно України, в цьому секторі країни-члени отримали від Єврокомісії проєкт переговорної рамки про вступ. Він у них зараз на розгляді. Також Єврокомісія готується представити усний звіт щодо виконання Україною додаткових 4 умов, необхідних для інтеграції в ЄС. Крім того, Єврокомісія готує проєкт реформування самого Євросоюзу, без якого неможливо буде прийняти нових країн-членів. Ми будемо говорити про ситуацію в Україні. Раніше ЄС погодив 50 мільярдів євро допомоги. І сподіваємось, що вони стануть міцною фінансовою опорою для України і допоможуть захищатися. Бачимо, що ситуація на війні дійшла критичної точки. Також ми мобілізуємо всі наші зусилля, щоб допомогти Україні. Напередодні засідали міністри закордонних справ країн Євросоюзу. Участь у цій зустрічі також взяли очільники дипломатичних відомств України Дмитро Кулеба та США Ентоні Блінкен. Міністри остаточно схвалили виділення 5 мільярдів євро з фонду допомоги Україні. Ці кошти підуть суто на потреби нашого війська, закупівлю зброї, амуніції та тренування армійців. З цього фонду Євросоюз буде відшкодовувати країнам-членам замовлення снарядів для України як за межами Євросоюзу, так і в самій Україні, щоб стимулювати розвиток нашої оборонної промисловості. З цього ж фонду ЄС компенсуватиме країнам закупівлю снарядів у рамках ініціативи Чехії, яка має намір передати Збройним силам України 800 тисяч снарядів. Цей крок надасть передбачуваності військовій допомозі, яку ми забезпечуємо відповідно до потреб України. Це дозволить нам направляти вам необхідне із наших складів, а також в рамках закупівель, що також базуються на двосторонніх домовленостях. А ще забезпечити тренування в рамках наших військових місій, які пройшли дуже успішно. Завтра у Брюсселі пройде засідання Ради Асоціації Україна-ЄС. Уже вдев'яте пройде в закритому форматі. На сайті Ради Європейського Союзу вказано, що говоритимуть учасники про виконання додаткових рекомендацій України, які Єврокомісія надала, а також про реконструкцію та реформи в Україні і реалізацію програми Ukraine Facility, за якою Україна повинна отримати від ЄС 50 мільярдів євро у найближчі 4 роки. Напередодні наш уряд представив програму реформ, яка торкається різних сфер – від аграрної галузі до цифровізації. А вже в четвер-п'ятницю в Брюсселі пройде черговий саміт лідерів Євросоюзу. Ми будемо стежити на місці за його перебігом і розповідати новини з полів у наступних ефірах. Іро, тобі слово. Дякую, Іро. Це була наша кореспондентка в Брюсселі Ірина Іванова з підсумками засідання Ради міністрів закордонних справ ЄС.